Всім привіт! Дивіться, яка у нас погода. Надо мопед закатить, бо Маринка приїхала та й бросила. Коротше, хотів спросити, в кого які ціни там на соняшник, на пшеничку. Соняшник, якби в нас кажуть, що 10 від 10 тисяч, ну, смотри, яка лінність. Чим більша лінність, тим більший соняшник. Коротше, якби сказати, нормально. Все добре. Пшеничка стартує десь з 3,5 і вище там до 4. Ну, це такі ціни з нашими балакав. Так кажуть, що така ціна. Соняшник, якби і навіть проблемно здати, його якби ніхто не хоче, якби щось мало зацікавлені. Не знаю, правда це чи ні. Така ціна. Цілий день у нас дощі йдуть сьогодні. Такий дощ хороший для фермера, ця погодка хороша для зими. Хто посіявся пізненько, це теж добра влага потрібна, якби. Я думаю, це хорошо. Зазеленіє, волога буде. Кукуруза теж десь в районі 4 тисяч. Ну так, ціни якби добрих. Напишіть коментарі, які у вас ціни там по регіонах, інтересно. Бо у нас така ціна, це Дніпропетровська область. Так що спав цілий день почти, з малим сидів. Та ні, трошки машину робив, бо поламалася у нас. Зробив, їздив до хлопців. Зробили, та й все. А так сиділи в хаті, бо погода паскудна. Це вийшов, щас затоплю в хаті дровами. І селітра в районі, кажуть, що дивився. Тільки що там на сайтах, на всяких, так літра взагалі вже до 40-38-600, такі ціни. Карбомітка там взагалі 42-500, десь так. Ну, коротше, ну, нормально, все добре. Так що, пишіть коментарі, яка осіна. А я пішов далі топити, бо холодно у нас, сиро. Ставимо лайк, всім удачі, пока. Здоров'я!